Вітаю, шановна спільнота! Сподіваюсь, що ви в безпеці і з вами все добре. До повномасштабного вторгнення наших скажених сусідів більшість українців могли навіть не чути про тепловізори. Однак зараз ці пристрої відіграють дуже важливу роль у військових операціях. Тепловізор забезпечує тактичну перевагу на полі бою, адже завдяки йому можна засікти супротивника в темну пору доби, при сильному запиленні, тумані або інших несприятливих умовах. Тепловізори працюють на основі принципу виявлення інфрачервоного випромінювання, що випромінюється об'єктами. Вони використовують датчики, чутливі до теплового випромінювання, і перетворюють їх на електричний сигнал. Потім отримана інформація обробляється та відображається на екрані у вигляді теплової карти, де різні температури представлені різними кольорами. Тобто, простими словами, тепловізор – це оптико-електронний прилад для візуалізації температурного поля та вимірювання температури. Це, по суті, інфрачервона камера, що допомагає вчасно помітити ворога. Відстань, на якій бачить тепловізор, залежить від конкретної моделі та її характеристик. В середньому радіус роботи такого приладу – від кількох метрів до кількох кілометрів. Країнами-лідерами виготовлення тепловізорів є США та Китай. Провідними китайськими виробниками є Guide SenseSmart, iRay та Heek Micro. США провідними виробниками є Pulsar, AGM та ETN. У Європі найвідомішим виробником є італійський Konus Optical. І сьогодні ми розглянемо продукцію американського виробника AGM, що працює на ринку більше 20 років. Бренд пропонує передові системи тепловізійного та нічного бачення, а також інші аксесуари військового призначення у вигляді біноклів та балістичного обладнання. Тому заварюйте чай або каву, беріть щось смачне та вмощуйтесь зручніше. Тому що відео буде довгим, але сподіваюсь, цікавим для вас. І не забувайте, що ви на каналі про ствол. Знайомтеся, цей інтелігентного вигляду хлопчина – наш продакт-менеджер з оптики на ім'я Павло. Вітаю, шановне товариство. І перш ніж Павло почне огляд, давайте для початку розберемо, які бувають типи конструкцій тепловізорів. Тепловізор-приціл. Такий тепловізор призначений для кріплення на стрілецьку зброю. Має візуальну схожість зі звичайним денним прицілом та має схожу прицільну сітку. Монокулярний – найбільш поширений тип тепловізорів. Зовнішньо монокулярний тепловізор схожий на підзорну трубу і дозволяє стежити за місцевістю одним оком. Його основними перевагами є компактність, мала вага та універсальність. Бінокулярний – прилад, як і звичайні біноклі, має парні окуляри для двох очей. Його перевагою проти монокуляра є більша відстань виявлення цілей. Також очі менше втомлюються при тривалому спостеженні за місцевістю. Однак бінокулярний тепловізор має дещо більше габарити та вагу. Тепловізійні окуляри. Цей тип тепловізорів використовується спецпідрозділами під час проведення тактичних операцій у безпосередній близькості противника. Вони мають спеціальне кріплення для встановлення на шолом або одягаються на голову бійця за допомогою ременів. А також ще є передоб'єктивні насадки, що допомагають перетворити денний оптичний приціл на тепловізійний без будь-яких спеціальних інструментів чи обладнання. При встановленні на об'єктив денного прицілу залишаться всі його переваги – рідна прицільна сітка, система ведення поправок та інше. Сподіваюсь, з цим все зрозуміло. Тепер, Павло, прийшов твій зірковий час і пропоную розпочати тепловізійного прицілу, який стоїть на гвинтівці з подовжньо кованим затвором. Дякую, Євгене. Не терпиться вже розповісти вам про цей крутезний приціл. AGM ADR – це тепловізійний приціл, розроблений спеціально для цілодобової роботи за будь-яких погодних умов. Об'єктив 50 мм в даній моделі забезпечує дальність виявлення до об'єкта 2600 метрів. Звертаю увагу, що це просто точка, а не точне розпізнавання об'єкту. Мається на увазі, що об'єкт розміром людини, приблизно ростом 180 см, займає в об'єктиві всього лише 2 пікселі. Приціл має високочутливу матрицю 640 на 512 і OLED-монітор 1024 на 768, що забезпечує найкраще зображення в сегменті тепловізійних прицілів навіть в суворих умовах, таких як дощ, туман або сніг. Колір палітри тепловізійного зображення можна обрати з чотирьох – чорний гарячий, білий гарячий, червоний гарячий та ф'южн. Це злиття кольорів від синього до червоного. Також ви можете обрати з-поміж 5 різних типів прицільних сіток. Більш того, можна обрати навіть колір прицільної сітки – білий, чорний, зелений або червоний.
AGM Adder оснащений 5 профілями для пристрілювання, які зберігаються. Це означає, що ви зможете зберегти різні дані пристрілки на різні дистанції з різними прицільними сітками. Хочу уточнити, що це означає, що можна налаштувати та зберегти до 5 різних пресетів налаштувань під різні боєприпаси, набої або навіть різну зброю. Adder оснащений подвійною системою живлення. Це 2 вбудовані акумуляторні батареї 18650 та 1 змінна літієва батарея CR123. Літієва батарея забезпечує до 15 годин безперервної роботи. Пристрій має вбудований об'єм пам'яті 64 ГБ для запису фото і відео. До речі, приціл містить мікрофон, який допомагає записувати звук під час відео. Фото і відео потім можна передавати на комп'ютер через USB кабель, але при цьому Wi-Fi доступ має бути відключений. Функція запису пострілом дозволяє не турбуватись про запуск відео щоразу вручну. Модуль Wi-Fi також дозволяє вести прямі трансляції через додаток AGM Connect, який ви можете легко знайти на Play Market або Apple Store у вашому смартфоні. До речі, додаток вже є на українській мові. Приціл Adder встановлюється на зброю за допомогою стандартних кілець або моноблоку діаметром 30 мм. До речі, як ви бачите, кільця вже є в комплекті прицілу. Крім кілець, до комплекту прицілу входить 1 батарея CR123, USB кабель, 2 блоки живлення для 2 різних типів розеток і стандартна серветка для обслуговування оптики. Ну і трохи реального відео з цього прицілу. У випадку, якщо у людини вже є денний оптичний приціл, то для того, щоб можна було працювати вночі, існують передоб'єктивні насадки, які, як вже було сказано, перетворюють денну оптику на тепловізійну. Павло, тобі слово. AGM Rattler TC35384 – це легка, компактна тепловізійна система, яка дозволяє дуже швидко і легко трансформувати звичайний денний приціл у тепловізор без додаткового обладнання або інших інструментів. Вага такої насадки складає всього 420 грам. Насадка Rattler оснащена 35-мм діаметром об'єктиву та високочутливим термодатчиком з роздільною здатністю 384x288 і OLED-монітором 748x561. Ця насадка забезпечує дальність виявлення до об'єкту 1235 метрів і чітке зображення навіть в сурових умовах. Насадка може легко кріпитися перед денними прицілами і працювати з ними на кратності до 8 для роботи на середній дистанції. Цей пристрій також оснащено такими функціями, як запис фото-відео, роботою у реальному часі відео, трансляції через додаток AGM Connect. Є в нього вбудована пам'ять 16 ГБ, і він працює від одної батареї CR123 4,5 години. Є можливість зовнішнього живлення через USB кабель, та в комплекті до нього йде високоякісне кріплення на планки Weber і Picatinny. Ну і наостанок розглянемо компактний тепловізійний приціл, який, до речі, мені найбільше сподобався своєю універсальністю. І саме такий приціл дуже часто можна побачити на світлинах наших захисників. Павло, знов тобі слово. Дякую. Rattler TS25256 – це компактний тепловізійний приціл, який може використовуватись також, як і ручний монокуляр. Проте весь свій потенціал він розкриває саме як приціл. Rattler TS25256 компактний за розміром і при цьому ефективний у бою. З його допомогою можна працювати на невеликих і середніх дистанціях. Об'єктив 25 мм даної моделі забезпечує дальність виявлення цілі на 1250 метрів. І при цьому його вага всього 568 грам. Тепловізор чудово справляється зі своїм головним завданням – виявленням випромінюваної температури. Через нього легко видно людей і тварин, навіть якщо вони перебувають у густих заростях, снігу або темряві. Якщо ти не проти, я хотів би більше зупинитися на цьому прицілі. Звісно, Євгене. І почнемо ми з органів управління. Кнопка вмикання. Довге натискання – це умкнути приціл, а коротке натискання – перевести ваш приціл у режим сну. Тобто всі налаштування будуть збережені, але сам приціл буде відпочивати і не буде сидіти батарею. І так само коротке натискання виводить приціл із режиму сну. Наступна кнопка – це
велика кнопка по центру. Це кнопка меню. При довгому натисканні відкривається меню в вашому прицілі і можна подивитись різні налаштування. Ліворуч від кнопки меню літера М. Ця кнопка змінює палітри під час перегляду при короткому натисканні. А при довгому натисканні це вімкнення або вимкнення режиму PIP. Це режим картинка в картинці. Тобто у вас буде деталізація того, що ви бачите в центрі картинки. Дублюється центральна картинка. Кнопка згори – це запис відео або ж фото. Коротке натискання – приціл робить фото. Довге натискання – запис або ж зупинка відео. До речі, запис фото-відео на цей приціл здійснюється прямо на вже вбудовану пам'ять розміром 16 ГБ. Адже карту пам'яті сюди вставити не можна за рахунок герметичного корпусу. Клас захисту цього прицілу – IP67. Кнопка, що знаходиться праворуч від меню – це кнопка виправлення нерівномірності зображення в прицілі. І остання кнопка, яка в нас залишилась – це найнижча кнопка, тут намальований плюс. Коротке натискання на цю кнопку – це збільшення зуму, довге натискання – і ця кнопка додає або ж прибирає приціл, який ви собі раніше налаштували. У звичайному режимі перегляді цей приціл тримає батарею до 4,5 годин. Зрозуміло, що за поганих умов цей час буде зменшуватись. Тут, як вже було сказано, дві батареї SR-123A. А тепер найцікавіше – приклади відео та подивимось внутрішнє налаштування цього прицілу. Ось ми бачимо мережа Hotspot. Це та сама Wi-Fi мережа, яка дозволяє наш приціл сконекти зі смартфоном. Це робиться дуже просто. Знаходимо Wi-Fi мережу цього прицілу на вашому смартфоні, попередньо увімкнувши її на прицілі і сконектити. Одразу у вас запросить пароль, який ви берете із назви Wi-Fi. Це ті великі літери та цифри. Після чого вам буде написано, що немає інтернет-з'єднання. Ви на це не звертаєте уваги, бо в реальності він не роздає інтернет, а його Wi-Fi хвилі просто конекція до смартфона. І після цього заходимо в додаток і бачимо все, що ми бачимо на екрані прицілу. Рухаємось далі. Це у нас контрастність, зрозуміло. До речі, рухатись по меню можна кнопками зверху та знизу. Далі йде яскравість, яку регулюємо під себе. Наступне – це режим сцена. Коли ви обираєте, де ви знаходитесь – поле, там, де майже немає перешкод, або ж ви у лісі. Далі вже знайомий вам PIP. Це картинка в картинці. Наступне – група міток. Тут їх в нас 5. Далі йде приціл. Тут ми обираємо, який приціл, який тип, колір та інші. До цього ми повернемося трохи згодом. Наступне – це FFC. Це режим корекції плоского поля. Далі в нас йде SVBC. До речі, для виводу зображення на окремий монітор. Наступне – це DPS, це виправлення мертвого пікселя. Далі – функція вимкнення, а через вікно меню або ж автоматичного вимкнення. Наступне – перемикання між ярдами та метрами. Далі – захист пістонця. Наступне – версія програмного забезпечення та серійний номер. Далі – скидання пристрою до заводських налаштувань. Наступне – це вибір мови. Як ви бачите, тут є у нас українська мова. Далі йде синхронізація часу, OSD, вимірювання відстані, відстеження найгарячішої точки та напруга батареї. В принципі, налаштувань – це все. Пропоную зараз на прикладі Rattler'а показати принцип пристрілки і також більше розказати про режим приціл. Так, звісно, теорія – це все добре, але зараз нам Євген покаже, як на практиці правильно треба пристріляти тепловізійний приціл. Для того, щоб пристріляти наш тепловізор, необхідно нам підготувати мішень. Для цього ми будемо використовувати ось таку приблуду. Це звичайна грілка, яку можна придбати в будь-якому рибацькому магазині чи збройовому, а також в будь-якому супермаркеті. Відкриваємо грілку, щепляємо її з внутрішньої сторони нашої мішені, і вона почне нам видавати теплові сигнатури, які ми побачимо в тепловізор. Ми зробимо один постріл, а всі наші подальші дії ви наочно побачите на екрані. Ну що, погнали? Євгене, перш ніж почати, розкажи нам, будь ласка, про розділ приціл. Так, я обіцяв, тому увага на екран. Входимо меню, приціл. Як ми бачимо, тут може бути перша лінія,
5 прицілів. Наступно це в нас йде відстань, на яку пристріляний ваш приціл. Далі йде тип. Тут у нас виходить 5 прицільних сіток. Такого плану, такого, такий має відприцільна сітка, такий, ось такенький, ну і така мені більше вподобає. Далі ми можемо змінювати колір нашої прицільної сітки на червоний, чорний, біло-чорний та зелений. Далі у нас йде зум, фіксація та координати. Ми зробимо перший постріл і далі я про ці три вкладки розкажу більш детальніше. Захист слуху. Звичайно. Роздержаємось. Ходімо до мішені, подивимось, чи взагалі ми влучили. Йдемо дивитись. Бачу влучання, але щось воно дуже далеко від центру. Так, ось наше влучання. Головне при першому пострілі зайти в мішень, тобто взяти до мішені. Ми вже знаємо, куди ми влучаємо. Далі можна піти двома шляхами. Перший шлях. Ми на наше влучання так само ставимо грілку і потім, не змінюючи точку прицілювання, нашу прицільну сітку зводимо до нашого влучання. Або другий шлях, і зараз ви його побачите на оші на екрані. Євгене, ти, напевно, мав на увазі пункт фіксація? Так, все вірно. Заходимо знов в меню, приціл, зум, приближаємо нашу мішень і фіксація. Я бачив влучання на мішені і зараз я знаю, де воно знаходиться. Коли я оберу пункт фіксація, приціл зробить стоп-кадр. А далі ви бачите, що я роблю на екрані також. Далі ми переходимо на строку XY і кнопками вгору та вниз або праворуч і вгору зміщуємо нашу прицільну сітку на нашу точку влучання. І потім ми зберігаємо наші налаштування. Знову захист слуху. І стрільба. Розряджаємось. Ну, до мішені ходімо. О, доволі непогано. Так. Ось наші три влучання. В ідеалі, звісно, треба було б ще нашу середню точку влучання опустити трохи нижче. Але сподіваюся, що взагалі принцип пристрілки тепловізійних прицілів вам був зрозумілий. Прийшов час підвести підсумки. Ну що, Павло, підводячи підсумки нашого з тобою сьогоднішнього відео, що ти можеш сказати? Можу сказати, що тепловізори AGM мають чудове виявлення цілі, чітке зображення, легке керування і високу надійність. Вибір моделі залежить безпосередньо від задач, необхідної дальності роботи і роздільної здатності. Якщо вам потрібна компактність і універсальність, то радимо звернути увагу на лінійку прицілів Rattler. Якщо ж найбільше значення для вас мають якість зображення в будь-яких умовах, час роботи і великий об'єм пам'яті, то лінійка Adder – це саме те, що вам потрібно. І не забувайте, що компанія AGM є однією з найбільших американських і світових виробників тепловізорів та прицілів. І ще з приємного – офіційний AGM не співпрацює з окупантами. Традиційно остаточне рішення та думки залишаються за вами. Дякуємо, що з нами слідкуєте. Не забувайте підписатися на наш канал, якщо ви ще не підписані, та залишити коментар. З вами був Проствол та Павло. Залишаємось на зв'язку. Це буде Україна. Традиційно маленький бонус для тих, хто завжди додивляється наші відео до кінця. Павло? Так, зараз я вам покажу і розкажу, як з прицілу Rattler можна зробити насадку Rattler. І навпаки. Ці пристрої доволі взаємозамінні, тому ми викручуємо просто прицілу окуляр. З насадки викручуємо адаптерну частину. І на насадку вдягаємо окуляр.
Тепер ми з насадки отримали повністю готовий Rattler приціл. Тут же буде прицільна сітка, яку можна обирати. І повністю те ж саме можна зробити навпаки, перетворюючи з прицілу, роблячи насадку. Дивимося, щоб ми попали в пази. І закручуємо. Насадка готова. Можна використовувати з денним прицілом. Дякую за увагу.